Сьогодні в програмі «Пігментація у вагітних. Загроза красі чи сигнали про стан здоров'я?» Як підготувати руку до письма? Будьте уважні! Проблеми неуважного школяра. Поради спеціалістів. Пігментація під час вагітності є наслідком роботи прогестерона в організмі жінки. Полоса вдоль живота по серединной линии, что ареалы сосков тоже темнеют, вот, делаются более такими выразительными. Але у деяких жінок спостерігається нетипова пігментація. На лице, вот, на предплечьях рук, на ногах есть такое, вот, в виде веснушек, в виде таких неровных пятен. Женщины очень не любят подобные вещи. Найчастіше така пігментація проявляє себе у сонячні дні. Естественно, в коже происходит процесс загара, скажем так, и вот эти вот участочки кожи, где есть пигмент меланин, они темнеют. Рівень пігментації також залежить від типу шкіри та кольору волосся жінки. Чаще всего страдают женщины-брюнетки, потому что у них больше меланина этого в организме, нежели у блондинок. Вот. Рыженькие женщины, как правило, ну, у них посветлее немножечко пигментация. Деколи пигментация может давать сигналы про стан обменных процессов у печеньки. Беременность наступает, не спрашивая, как там печень себя чувствует. Есть люди, которых печень, она является крупнейшей лабораторией нашего организма, которая не в полную мощь работает в силу каких-то факторов. Вот. Эта же самая печень может потом хорошо работать, и никаких пигментаций не будет. Не значит, что каждая беременность будет вот так. Але не варто панікувати через таку пігментацію. Вона мине з часом разом з вагітністю. Смертельным каким-то неприятностям это не приводит. Нет. Вот это косметические больше, конечно, если это незначительная пигментация, это косметические в основном проблемы, которые волнуют женщин. Вот. После беременности, после окончания беременности, после родов, самостоятельно проходит, хотя медленно, может проходить и полгода, может и полтора года, размываться вот эти пигментные пятна. Иногда даже следует прибегать к каким-то косметологическим мероприятиям в этой ситуации. Но в основном они исчезают сами. И полоса вдоль живота исчезает, и сосочки откормила, они порозовели, и все вернулось на исходную позицию. Вот, поэтому бояться этого не нужно, но если уж чрезмерно вот так вот обменные процессы выглядят неправильно, конечно, нужна консультация доктора. Нужна. Точно к этому же относится еще и зуд беременных. Они чешут животы, чешут ноги, особенно по ночам. Это тоже вот эти обменные процессы, которые с отягощением проходят в печени матери. Вот так вот они и выглядят. Ми писати вже навчились, наші пальчики втомились. Що робити, щоб наше дошкільня не втомлювалося у майбутньому під час письма у школі? Починати готувати руку до письма потрібно з раннього віку, тобто з розвитку дрібної моторики рук. Що це таке? По-перше, це заняття фізичними вправами. Особливо впливають на розвиток фізичних якостей рук – це вправи з м'ячем, які надають силу саме кісті рук, і вправи на увагу, тобто на вміння зорієнтуватися. Наступне – це обов'язково потрібно, щоб дитина оволоділа навичками самообслуговування. А це вміння застібати, розстібати гудзики, шнурувати шнурки, блискавки застібати. Тобто елементарні навички самообслуговування, щоб була сила в ручках. Тренуванням руки може стати елементарна допомога по дому. Подати, поставити, перебрати, наприклад, там горох чи якусь крупу, це все сприяє розвитку дрібної моторики, а в наступному – підготовки руки до письма. Обов'язково ваш малюк має займатися продуктивною діяльністю.
малювання, ліплення, аплікація, що дуже гарно впливає на розвиток дрібної моторики. Дуже важливо дітям давати малювати різнокольоровими олівцями і простим олівцем, вчити орієнтуватися в зошиті, в зошиті в клітинку і давати книжки розмальовки. Там, де діти привчаються штрихувати в одному напрямку, не виходячи за контур. Розвивайте у малюкові графічні навички. Там, де дитина вчиться обводити трафарети, штрихувати. Тобто ось такі завдання, які сприяють розвитку окоміру. Тоді легше дитині буде орієнтуватися у зошиті. Обов'язковими є пальчикова гімнастика та пальчикові вправи з мовним супроводом. Всі знають, що мова наших дітей знаходиться на кінчиках наших пальчиків. Тому, якщо у дитини будуть вправні розвинені пальчики, тоді і буде розвинене мовлення, буде розвинена логіка, мислення і в подальшому буде гарне письмо в зошиті. Увага – основа інтелектуальної діяльності. Рівень розвитку уваги безпосередньо впливає на ефективність навчання. Неуспішна дитина у навчанні – це та дитина, з якою досить серйозно не займалися дорослі. Тобто, якщо ми говоримо про дитину, яка не може зосередитися на певному матеріалі, то ми маємо результат позиції дорослого у спілкуванні з дитиною і в організації її діяльності. Ми, дорослі, повинні вірно коригувати діяльність дитини. Перш ніж казати «ти неуважний», повинні батьки або вчитель замислитись, а чи правильно вони організували навчальний процес. Дитина тривалий період, наприклад, дитина 5-6 років, не може виконувати одноманітну і нецікаву роботу. Тобто вся діяльність дитини, яку ми з нею організовуємо, має бути цікавою і емоційно забарвленою. І от однотонна, монотонна робота, яка вимагає певних вольових зусиль, не може бути часто немає місця в житті дитини. Поступово, коли дитина виконує певні завдання, в неї починає формуватися оце вміння підключати волю і зосереджуватися на виконанні певного завдання. Запис у щоденнику «Неуважний на уроці». Які висновки зробити батькам? Тривалі завдання, які вимагають зосередженості дитини. Вибудувати, наприклад, міст, скласти казку або переказати казочку чи якусь певну розповідь за певним планом. Дуже важливою властивістю є така властивість уваги, як переключення. Ми, дорослі, теж повинні бути мудрими, виваженими для того, щоб навчити дитину вміти переключатися з однієї діяльності на іншу. В чому наша може бути мудрість? Дуже часто ми зустрічаємося з такою проблемою, ми кличемо, наприклад, їсти дитину до столу, і дитина не може відірватися від тієї гри, в яку вона гралася. Отут дуже важливо бути мудрим і пам'ятати про те, що ми колись теж були дітьми і гралися в різні ігри. Ми можемо перетворитися в радиста, наприклад, якщо дитина грає в моряка, і сказати про те, що корабель має змінити маршрут і зупинитися саме в цьому порту для того, щоб вжити їжу всій команді. Таким чином дитина чітко розуміє, що гра продовжується і відбувається переключення уваги. Коли переключення уваги складає певні труднощі для школяра, ми говоримо про розсіяну дитину. Це знову-таки говорить про те, що дещо ми невміло організували роботу дитини. Якщо ви хочете поліпшити увагу свого учня, застосовуйте деякі вправи.
Дається стара книга або газета, потрібно викреслити в тексті одну букву. Ще ускладнюється завдання наступним чином. Наприклад, потрібно підкреслити букву А, викреслити букву К і взяти в кружечок букву О. Досить дієве, досить цікаве завдання. Діти його досить активно використовують у своїй діяльності. Цікаве завдання, наприклад, знайди зайве. Дається картка, де намальовано 4-5 об'єктів. Потрібно переглянути, який зайвий об'єкт, і викреслити. Цікава вправа, викресли однакові предмети. Дається картка, на картці 5-6 малюнків. Із цих малюночків потрібно відібрати 2 однакових предмета і теж їх викреслити. Дуже гарне завдання, яке дитина може виконувати в рухах. Дорослий різко міняє рухи, дитина повинна їх відтворити. Дітям це дуже подобається і в той же час активно розвивається увага. І не забувайте, режим дня у цьому віці – це третина успіху дитини у навчанні. І якщо режим дня у дитини взагалі порушений і взагалі його немає, то це надзвичайно сильно відбивається і на загальній організації дитини. І це теж може впливати також і на уважність дитини під час уроку, під час виконання певних завдань.